На зустріч свободі таку виставку безплатно сьогодні показують усім охочим в інфоцентрі музею Майдану. Він був зачинений від початку повномасштабного вторгнення. Однак зараз кияни та гості столиці можуть побачити різні експонати часів Революції Гідності. Зокрема, дощечки зі Стіни Свободи, на яких учасники Майдану писали назви населених пунктів, звідки приїхали, та каску, який на барикадах стояв громадський активіст Роман Ратушний. Її передала мати Світлана Поваляєва після загибелі сина. Нагадаємо, що Роман Ратушний боронив Україну від початку Великої війни і віддав своє життя під час боїв за Харківщину 5 липня. На революційній касті Романа зображені український дім, шини, беркут та вогонь. Ще одним експонатом є каска оператора 5 каналу Сергія Клименка, якого у лютому 2014 року беркут побив, а відео цього злочину зафільмували камери спостереження. Загалом на виставці «На зустріч свободи» представлено близько 40 експонатів, які демонструють історію протистояння українського народу від 2014 року. І для нас ці експонати, які ми сьогодні представили в наших вітринах, вони набагато цінніші вже тим, що вони показують тяглість нашої боротьби. Ви бачите, що до сьогоднішнього дня Майдан не дає спокою Росії. Багаторазово згадуються в рашистських пропагандистських спічах саме Майдан.